Питання працевлаштування учасників АТО – це одне із найосновніших питань, яке звучить на зустрічі з військовослужбовцями. Цей закон хоч в якійсь мірі буде підвищити соціальний статус учасників АТО. Він стосується учасників бойових дій, які брали участь в антитерористичній операції, деякі є на обліку в державних центрах зайнятості. Їх включають до квоти обов'язкової на працевлаштування, це 5%, кожний роботодавець повинен їх прийняти. Якщо він їх приймає на 2 роки, то йому повертається тому роботодавцю, тот ЄСВ, тобто цей податок, який вони сплачують за цю людину, від бюджету зайнятості. Тому я вас дуже прошу, підтримайте наших учасників бойових дій, які були, які зараз є ще і захищають нашу державу від російського агресора, для того, щоб вони прийшли і мали право де працювати, і роботодавці їх працевлаштували.